У є легким броньованим багатофункціональним транспортним засобом, створеним компанією Sales Group для австралійських сил оборони. Цей транспортний засіб призначений для виконання різноманітних завдань, таких як перевезення військ, командування та управління, розвідка, радіоелектронна боротьба і багато інших. Легкий захищений транспортний засіб Ховкиї був розроблений французькою компанією Сейлз як приватний проект для задоволення потреб австралійської армії. Він призначений для використання в умовах бойових дій або під час миротворчих операцій. Названий на честь смертоносної гадюки, Ховкей базується на кресленнях броньованого транспортного засобу Бушместер, який має захист від мін у 2015 році австралійська армія обрала цей транспортний засіб для своїх збройних сил. Також модель ховки пропонується для експорту різними покупцями. Транспортний засіб Ховкей розрахований на водія та до п'яти пасажирів, залежно від версії. Він також може буксирувати спеціально розроблений причіп. Броня Ховки, розроблена ізраїльською компанією «Пласан», надає захист від вогню стрілецької зброї, осколків артилерійських снарядів, мін і саморобних вибухових пристроїв, маючи веподібний корпус. Транспортний засіб може бути додатково обладнаний комплектом броні для підвищеного захисту, який можна встановити або зняти в полевих умовах протягом 30 хвилин без використання спеціальних інструментів. Машина може бути обладнана дистанційно керованою бойовою станцією, зброєю, виготовленою кулеметом або автоматичним гранатометом. Оригінальний Ховкей мав 32 літровий дизельний двигун стер із турбонадувом, що розвиває 300 кінських сил. Проте, здається, що повномасштабні серійні моделі, оснащені дизелем Стер М16, який розвиває 268 кінських сил і працює в парі з 8 ступінчастою автоматичною коробкою передач. Ховкей має повний постійний привід і оснащений лебідкою. Транспортний засіб може бути транспортований вертольотом Січ-47 шинук і вантажним літаком С-130 Херкелес. Ховки доступний в кількох варіантах, включаючи транспортний засіб загального призначення, командну машину з трьох членів екіпажу, машину зв'язку з чотирьохчленним членним екіпажем, розвідувальну машину з п'ятьма членами екіпажу і вантажний транспортер з двох членів екіпажу та вантажопідйомністю 2500 кг.